Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін. Наступний раунд називається «Чоловік чи жінка». У нас в студії з'явилася велика дошка, на яку, дівчата, хтось з вас зараз відправиться. Я буду задавати вам питання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. І у вас буде 60 секунд, аби дати якомога більше правильних відповідей. Але є один нюанс. Дошка у цей час буде міняти свій кут нахилу, і вам на ній потрібно буде втриматись. Раміна, от Леся показує, як не треба робити зараз. Давай йди, принеси перемогу нашій команді. Вау! Я подумаю, у мене просто буде Раміна! Раміна! Ніхто... Давай, Раміна, ніхто тебе за язик не тягнув, паркуйся сюди, будь ласка. Так, Раміна, давай, руку. Так. А що, я можу впасти? Ні, дивись, зараз ти на неї станеш, вона почне качатися. А як я мені лягти на неї? Залишимо для принца твої каблучки. Блін, давай, я тобі допоможу. Конкурс. Тримай мене за руку. Тримай. Богдан, положи Раміну. Заходь. Так. От як до тебе люди тримай на інтерв'ю йдуть, теж переживають. Ота, так, є. Отак. Давай, я тримаю. Підтримаємо. І те, що ти спітніла, тобі допоможе втриматись. Вона тримається, Не впаде. Лягай. Ой, фіксуйся. Є. Ну, по-перше, давайте похвалюємо. Браво. Раміна, ти молодець. Готова? Готова. Тоді час пішов. Хто організував збір «Народний Байрактар»? Чоловік. Правильно, Сергій Притула та Ігор Лаченков. За приказкою «Без кого кобилі легше»? Чоловіка. Ні. З ким у дуеті заспівав пес Патрон? З чоловіком. Так, Артем Півоваров. Якого роду бешамель? Чоловічого. Неправильно. Гурт, логотипом якого є губи та язик, складається з… Губи та язик? Так. Логотип. Чоловік? Кажи. Так, чоловіки, The Rolling Stones. На купюрі 1000 гривень зображено. Чоловік. Правильно, Володимира Вернадського. Еріх Марія Ремарк, це? Жінка. Неправильно. Чоловік. Так, це письменник. Хто першим представив незалежну… Ну, слухай, Раміна. Блін, ти така молодець. Правда, ти дуже велика молодець. Це як жесть. Ти нормально? Да. Я сказала на всі чоловік. Ні, ти казала жінка. Ні, ну молодець. Ага. Молодець. Молодець. Дійсно молодець. Мене мама в дитинстві хотіла назвати Емма. До дошки запрошую Даніела Саалемма. Вай. Даніель, роздягайся, бро. Так, добре. А тобі не занадто слизько там буде? А ти трошку будеш знімати? Просто цікаво. Ну, шкода. Давай. Почекай. Десь як він розложився. Are you ready? I'm ready. Okay, let's go. Статуя Свободи в США. Жінка. Вірно. Яку стать позначають символом коло та хрестик під ним? Коло. Що таке коло? Кружочок такий. Чоловік. Неправильно, жіночий. Хто написав вірш «Думи мої думи»? Чоловік. Вірно, Тарас Шевченко. Якої статі була лисиця в касті Івана Франка? Жіночий. Неправильно, чоловічий. Лис Микита. Хто з українців отримав Оскар у 20-му році? Він зараз просто її перехилив. Жінка. Жінка, вірно, Олена Андрейчева. Президент Словаччини. Жінка. Жінка Зузанна Чапутова. У кого в світі найбільше дописувачів в Інстаграм? Це жінок. У чоловіка Кріштіану Роналду. Хто вигадав Одусійку туш для вій? Жінка. Жінка Хелена Рубінштейн. Хто став першим народним артистом? У мене все. Красавчик. Емма Іванівна повертається на базу. Молодець, красавчик.
Наш високоповажний господар цього виду згори. Скажіть нам, будь ласка, хто ж виграв у цьому раунді? Називайте мене так, я ваш господар, добре. Ну що, власне, Раміна гарно відвисіла. А у випадку з Даніелем я навіть не знаю, хто кого підпирав. Мені здалося, що цей атлант таки підпирав ту шкляну дошку. Щодо результатів, нічиї не буде. 5-4 перемога чоловіків! Мужики! Хорош, пацани, що я вам на початку казав? А казав, що так воно і буде. А я казав. А тепер я можу сказати, що я казав. Я зараз, як ця Розалія в кліпі. Так, так це ми ж зараз ще одне питаннячко на відсотки, да? Читаю. Скільки відсотків дівчат хоча б раз запитували чоловіка, чи він буде любити її, коли вона погладшає? Мене не питала. Мене теж не питала. Мене не питала. Ні. А коли помре, перше ти питала? Ні, я думаю, вони можуть думати про це, але вони ж, звісно, 80%. Вони... Ні, так, як якісь мало. Давай так, скільки? 25. Скільки? 31. Скільки? 11. От ото й рахуй. Я думаю, що 31, давайте давати відповідь. Подожди, чекайте, чекайте. Нехай Юр. Даніель один раз відповість. Чи 50. Не відповідав? 50. Скільки? Все, 50. Ну добре, Даніель, відповідай. Відповідь 50%. 50% 1, 50% 2, 50% 3. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. А я казав спочатку не 80. Гадали. А я казав. Зараз каже пан суддя, не даю вам бонус 100 тисяч. Не даю вам бонус 100 тисяч гривень. У дівчат 5 тисяч гривень. В чоловіків 10 тисяч перед фіналом. Зустрінемося у фіналі. Слухайте, то це навіть якщо вони виграють фінал, зараз просто фінал, то все одно виграємо ми. Якщо вони виграють, то буде нічия. І всі разом!